тепловізори, пошукові собаки, відсутність сну. Як працюють нічні патрулі на державному кордоні? За 10 хвилин допомогти врятувати життя військовим. Одесити масово йдуть до станції переливання, аби здати кров для поранених. Ніч. Прикордонники Ізмаїльського загону вирушають на чергування. Окремою машиною до одного з пунктів пропуску направляється начальник відділу прикордонної служби Болград Руслан Їздовський. Його завдання сьогодні – перевірити роботу підлеглих. Загалом робота моєго відділу і моїх прикордонників заключається безпосередньо в охороні кордону в посиленому варіанті в зв'язку з російською агресією. Тому прикордонники мого відділу, ну і загалом всі прикордонники несуть службу цілодобово зі зміною на місці. В ніч більш важче службу нести, бо поле видимості набагато менше, але за допомогою технічних засобів охорони кордону, тепловізорів і нічних приладів нічного бачення, які ж нам також волонтери надали для допомоги, воно дає покращення і збільшує результативність затримання порушниками. Окрім роботи на пунктах пропуску, прикордонники здійснюють і патрулювання. Мета цього – знайти тих, хто незаконно перетинає кордони. Для цього користуються тепловізорами. Да. Виявлення порушень. На якому прикордонному знаці? Що зараз висуває туди групи реагування? Прикордонники показали, як відбувається затримання. Зараз направлялися. Готую. Заробота дієві. Що буде за порушення державного кордону, знаєте? Конвоюємо до перемоги. Одним з тих, хто несе службу вночі, є інспектор-кінолог Роман Іорданов, а з ним – німецька вівчарка Беккі. Разом працюють 5 років. Затримання проводять регулярно. Це вже стало часткою сім'ї моєї. І діти, і жінка, і всі її люблять, і граються з ними також. І дуже все нормально. Після закінчення службового терміну забираю її додому, скоріш за все, бо друзів накидають. А це контрольно-пропускний пункт Табаки. Тут один з найбільших трафіків перетину в Україні. Вночі автівок тут менше, ніж вдень. Інколи проїжджають фури. Режим функціонування пунктів пропуску цілодобовий, тому пункти пропуску функціонують і можуть здійснювати пропуск. При вторгненні збройної агресії Росії навантаження в рази збільшилося на пункти пропуску. Зараз вже на даний час навантаження зменшується, тому що люди вже усвідомлюють, яким чином перетинати і на яких законних підставах. Відмовити в перетинанні кордону вночі прикордонники не можуть. Утім, через комендантську годину проїхати далі пункту пропуску неможливо, тільки зранку. А от за незаконний перетин кордону людей може очікувати адміністративна відповідальність. У випадку незаконного перевезення людей – кримінальна. Дмитро Васильєв, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одещина. Одесити здають кров для поранених військових у обласній станції переливання крові. Перед початком процедури у донорів перевіряють резус-фактори, також годують солодкими вафлями та соком. Процедура здачі крові триває від 5 до 10 хвилин. Попри страх, вперше прийшов здати кров Євген Федорченко. Нашим військовим потрібна наша кров. Так ми можемо їм допомагати. Це дуже складний час. Та ми повинні кожному допомагати, кому можемо. А особливо нашим військовим. Тому що вони віддають своє найцінніше. Вікторія Парчуковська стала доноркою в 10-те. Каже, не може не відгукнутися, коли людям потрібна допомога. В інтернеті просто от побачила об'яву, нашим хлопцям ЗСУ потрібна кров. От і рішили, у мене багато знайомих, друзів, які вже, на жаль, немає з нами, які до сих пор ще воюють, і я от хотіла би їм допомогти. Хоча б в цьому, ми повинні допомагати один одному, хоча б в цьому, і
дуже жалко, звісно, наших хлопців. Ну, це просто словами не можна передати. Це треба діяти хоча б якось. От мені кажеться, що це все-таки, як не є, це перший крок, важливий крок в житті, тому що ми повинні всі виживати, жити. Олександр Пихтєєв здає кров на тромбоцити. Це триватиме годину. Розповідає, він донор з 2013 року, бо має рідкісну групу та резус-фактор, третю негативну. Прийшов планово здавати кров і запропонували здати на тромбоцити якомусь онкохворому. Тобто є замовлення у клініки, і ми здаємо кров. Останнім часом намагаюся планово кожних 2 місяці ходити здавати кров. Коли плазму, то можна кожних 2 тижні здавати. Віднедавна найчастіше здати кров приходять люди віком від 25 до 40 років. Що необхідно, аби стати донором, розказала медична директорка станції переливання Марина Ткаченко. Важити щонайменше 50 кілограм, бути здоровим, не хворіти в минулому гепатитами Б, С, ну і не мати в анамнезі хронічних захворювань, таких як цукровий діабет, бронхіальна астма, ну взагалі всіх серйозних хронічних захворювань. Людина потрібно дотримуватися дієти певної, це 2 дні не вживаємо алкоголь, з 6-ї години вечора не вживаємо нічого смаженого та жирного, з вечора це може бути курка відварна, каша на воді, а зранку це може бути чай, солодкий, нам не заважає. Минулого тижня значно збільшилась кількість донорів. На день лікарі обробляли таку кількість пацієнтів, які раніше приходили за 10, розповів керівник станції переливання крові Михайло Бартко. На сьогоднішній час ми абсолютно забезпечені компонентами крові для військовослужбовців, а також для цивільного населення, яке проживає в Одеській області. В тій кількості, які вже зараз потрібно. Якщо ми раніше, то там потрібно було літр крові, ми могли 700 мл видати, а на другий день додати, то на тепер за ту неділю ми заготовили таку кількість, що ми забезпечуємося. І тому всі лікарні, яким потрібно компоненти крові, армаса, плазма, можуть приходити до нас. І ми 100% тепер ми можемо сказати, їх забезпечуємо. Тож наразі немає потреби у великій кількості крові відповідної донорів, кажуть лікарі. Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, новини на Суспільному, Одеса. Воював на боці так званої ЛНР. У Приморському райсуді розпочали розгляд по суті справи щодо створення терористичної групи чи організації. Обвинувачуваний Родіон Абдулін. Йому інкримінують участь у російсько-українській війні у 2014-2015 роках у складі батальйону невизнаної ЛНР. В обвинувальному акті вказано, що він брав участь у боях за Дебальцево проти ЗСУ. Підсудний своєї вини не визнає. Наразі він перебуває під вартою. Розгляд справи планують почати з дослідження письмових доказів. Для цього суд взяв перерву. Після пред'явлення підозри, підозрюваний на той час переховувався від органу досудового розслідування та був безпосередньо затриманий правоохоронними органами, що надавало ризики для того, щоб обрати запобіжний захід на той час підозрюваному у вигляді тримання під вартою. Наразі ці ризики не змінилися. За дане кримінальне правопорушення обвинуваченому може бути призначено покарання в разі доведеності його вини у вигляді від 8 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої. Усе обвинувачення базується виключно на показаннях свідків. Я підняв усі рішення по свідкам, вони всі засуджені. І більш того, згідно рішень по їхнім рішенням, вони взагалі не могли з ним спілкуватися і взагалі не могли його бачити. Тобто я вважаю, що був тиск на свідків, які попередньо були осуджені за дану статтею, щоб вони дали показання про те, що вони дійсно знають мого підзахисного, що дійсно вони його бачили, що дійсно він був з ними. Втрати російських військ станом на 5 вересня. Особовий склад – близько 49 тисяч 800 осіб. Танки – 2068 одиниць. Бойові броньовані машини – 4459 одиниць. 1157 артилерійських систем, 294 реактивні системи залпового вогню, 156 засобів протиповітряної оборони. 236 літаків, 867 безпілотних літальних апаратів, 206 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3286 одиниць, спеціальна техніка – 107 одиниць. 15 кораблів та катерів.
збито 205 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Одеський футбольний клуб «Чорноморець» після 9 місяців перерви зіграв офіційний матч у рідному місті. На Одеському стадіоні відбувся матч третього туру української прем'єр-ліги, під час якого футбольний клуб «Чорноморець» зіграв проти футбольного клубу «Інгулець» з СМТ Петрове. У першому таймі гол забив гравець «Інгульця» Євген Запорожець. Після сольного проходу з центру поля він точно пробив з лінії штрафного майданчика. У другому таймі гравець «Моряків» Джеймс Манжрикар відіграв своїй команді статус-кво. Головний тренер «Чорноморця» Роман Григорчук ділиться враженнями від гри своєї команди. Зрозуміло, що ми маємо величезну кількість роботи попереду, і це цікаво, це нехай буде. Але, на жаль, ми маємо цілий ряд футболістів з низькою таким рівнем майстерності. Я розумію, що це дуже непросто все поправити і вдосконалити. Так що робота, треба провести якусь неймовірну роботу, щоб ми стали краще. Матч відбувся при порожніх трибунах без вболівальників. Так грати значно гірше, каже Роман Григорчук. Вони значно гірші, ніж з глядачами, але сам перебування на стадіоні, воно вражає, і тут тільки спогади. От я просто прийшов, ми проводили заняття тут одне, я приїхав на стадіон, і все, ти просто якби вертаєшся в ті часи, коли це було, ці прекрасні часи. На хід гри вплинули заміни гравців «Чорноморця». Поділився враженнями від гри головний тренер футбольного клубу «Інгулець» Сергій Лавриненко. Якщо перший тайм нам більше вдався, поки було і сили були, і були досить непогані моменти, які ми створили, але в другому таймі «Чорноморець» добре провів заміни, якісні вийшли заміни, і був більший тиск на нашу команду, і ми вже більше надіялися на те, щоб якось те маленьке преимущество ми хотіли зберегти. Для нас, на жаль, ми пропустили гол, для «Чорноморця», мабуть, навпаки. Гра закінчилася з рахунком 1-1. За підсумками трьох турів одеська команда посідає 10-те місце в турнірній таблиці з двома очками. Наступний матч в рамках української прем'єр-ліги «Чорноморець» гратиме з «Шахтарем». Олена Голда, Владислав Гарбер. Новини на Суспільному. Одеса. Прогноз на 6 вересня. По всій Одещині ясна погода. Вітер східний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 13 до 18 вночі та від 18 до 22 градусів в день. В Одесі ясна погода буде триматися впевнено, в день можлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 14-15 градусів тепла, в день 19-20 із позначкою плюс.